Великими результатами НАЗК не може похвалитися. Чи не боїтеся, що так само буде з Державним бюро розслідувань? Місія Державного бюро розслідувань – це притягнення до відповідальності осіб, незважаючи на їх статки, зв'язки та ресурси. Цей принцип, цей смисл я завжди доводжу до відома своїм заступникам, а також працівникам, які прийшли на роботу. І інший принцип, який я доводжу, що результати нашої роботи – це не кількість викликів, це не суб'єкти, яких ми викликаємо. Більше того, це навіть не затримання і не оголошення підозри тим суб'єктам, які підслідні. Результати роботи Державного бюро розслідувань – це вироки в судах. Я буду наполягати на цьому, і ми будемо робити все для того, щоб якнайшвидше суспільство відчуло, що Державне бюро розслідувань – це той орган, який може і буде повертати довіру громадян до цілої правоохоронної системи. А яким чином? Так, от суспільство, воно є переконане, що в нас, держава крадіїв, так? Крадуть всі. Люди думають, у нас і міністри, і президент звинувачують, так, говорять, що він барига. От як Державне бюро розслідувань планує повертати довіру? Невідворотність покарання. Коли в судах будуть вироки і суспільство буде бачити, що незалежно від посади, незалежно від статків, незалежно від інших ресурсів, особа притягнута до відповідальності, буде змінюватися відносини до органу. Більше того, я хотів би, щоб в цій боротьбі, в цьому напрямку Державне бюро розслідувань не було одним воїном. Ми повинні робити цю роботу в симбіозі. Генеральна прокуратура, СБУ, Національна поліція, і НАБУ, і інші правоохоронні органи. І якщо в нас буде розуміння нашого результату, я впевнений, що повернення цієї довіри відбудеться набагато швидше.